Коли ж в Україні може покращитися ситуація з енергетикою? Про це розпитаю Руслана Слободяна, голову Держенергонагляду. Пане Руслане, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Пане Руслане, за вашими словами, певне полегшення з графіками вимкнення електрики може бути у серпні. Розкажіть, будь ласка, що зараз найбільше впливає на ситуацію в енергосистемі і які, власне, прогнози до кінця літа? Насправді, прогнозувати щось на тривалий період досить складно. Є багато чинників, які впливають на стан енергосистеми. З однієї сторони, енергетики в цілодобовому режимі здійснюють ремонтну кампанію, відновлюють пошкоджені одиниці генеруючого обладнання. З іншої сторони, ворог продовжує атакувати цивільну інфраструктуру, зокрема, і об'єкти енергетики. Вагомим фактором, ключовим фактором є достатність засобів протиповітряної оборони. Ну, про це, звісно, в деталях не розголошується. Ми про це бачимо тільки з новин, що ведуться відповідні переговори. Ну, а загалом є ряд погодних факторів. Температура повітря як вдень, так і вночі. Наявність чи відсутність хмарності. Ну, наразі можна так прогнозувати, що весь липень буде досить напруженим. Будуть продовжувати працювати графіки погодинних відключень. Ну, але десь приблизно в такому режимі, в якому ми проходили цей тиждень. Наразі бачимо, що на вихідні дещо графіки пом'якшені у зв'язку з тим, що у вихідні дні менший попит на електричну енергію. Одним з аргументів для покращення ситуації з графіками є розбудова децентралізованої генерації. Розкажіть, як вона виглядає, в чому її переваги? Розбудова розподіленої генерації – це зараз загальносвітова тенденція. У нас воєнні події лише прискорили цей тренд в Україні, оскільки історично у нас вся енергетика була досить централізована, була зосереджена на виробництві великими генеруючими потужностями. Ну, насправді від них і не збираємося відмовлятися, але паралельно з тим потрібно розвивати окремі розподілені невеликі потужності генеруючого обладнання самих різних видів з використанням усіх доступних ресурсів. Це і сонячна енергія, вітрова, енергія скидного потенціалу, біомаса, будь-які місцеві ресурси, навіть невеликих річок. Все, що може давати енергію, все має бути використане. Внаслідок оцих останніх 7 російських атак на українську енергетику, Україна втратила близько 9 гігават. Ви можете на якомусь доступному прикладі пояснити, наскільки це багато, чим можна їх замістити? Так, ну, якщо так наочно, то це приблизно якраз половина того рівня споживання, яке ми мали минулої зими. Ну, насправді, про повне заміщення цих одиниць обладнання не йдеться. Тобто, ми не збираємось відмовлятися від цього обладнання. Все-таки його необхідно відновлювати. А паралельно з тим, потрібно розвивати дійсно розподілену генерацію, оскільки вона є якраз дуже важкою мішенню для ворога. Тому що, ну, неможливо вибити там тисячі одиниць генеруючого обладнання, і кожне з яких матиме невелику потужність, але сумарно будуть давати ті ж гігавати. Їх пошкодити чи знищити, ну, надзвичайно складно порівняно з великими об'єктами генерації, які нещодавно атакував ворог. А наскільки зараз спрощений бюрократичний процес підключення до мережі таких невеликих установок генерації? Чи зменшилася кількість документів, всіляких дозволів? Так, насправді уряд зробив все можливе для того, щоб спростити ці процедури. Процедура під'єднання до електричних мереж зараз, наприклад, видача технічних умов на приєднання складає всього лише 2 дні. Раніше це було біля 10 днів. До газових мереж вже підключення не більше 1 місяця становить. Раніше це було близько 3 місяців. Ну і разом з тим спрощено взагалі весь перелік документів, які споживачу, власнику майбутньої генеруючої установки потрібно зібрати. Зараз достатньо лише довідки з місцевої військово-цивільної адміністрації про те, що дійсно ця установка тут необхідна.
Пане Руслане, от і ви, і багато інших фахівців галузі радите українцям робити все можливе, щоб готуватися до складного осінньо-зимового періоду. Ну, це зрозуміло. Якщо в контексті, наприклад, опалення можна спробувати утеплити будинок, то як можна підготуватися до частих вимкнень електроенергії? Ну, саме головне, ці графіки відключень, вони стимулюють нас всіх до певного перепланування свого стилю життя, свого щоденного ритму життя. Ми мусимо рахуватися з цими графіками. Позитивним моментом є те, що ці графіки, вони оприлюднюються операторами систем розподілу, ну, і можна констатувати, що десь понад на 90% вони співпадають з реальністю. Не співпадають тільки тоді, коли на них накладаються якісь аварійні пошкодження, які існували і раніше, ну, то це вносяться такі вже корективи в процесі. Але разом з тим є можливість українцям, які хочуть подбати про свою власну енергонезалежність, є час підготуватися до зими, і ми зараз дійсно спостерігаємо уже бум такий попиту на сонячні панелі серед громадян. Також масово скуповуються генератори, акумулюючі установки. Ну і разом з тим, надзвичайно важливим фактором є енергоощадність, раціональне використання електроенергії. В цілому це дасть великий позитивний ефект на всю енергосистему, оскільки може полегшити інтенсивність графіків відключень. Тобто ощадне використання електроенергії зараз надзвичайно важливе і для пересічних громадян, а також і для бізнесу. Пане Руслане, дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, це був Руслан Слободян, голова Держенергонагляду.